До Дня матері п'ятеро львівських художниць зібралися разом. Спільну виставку не випадково відкрили саме у музеї Олени Кульчицької, бо її називають своєю духовною мамою. Тому з Днем матері прийшли привітати Олену Кульчицьку у помешкання, де вона жила. Славетна художниця не мала власних дітей і себе цілком присвятила мистецтву. А ці сучасні мисткині відчувають творчу спадкоємність від Олени Кульчицької. І у її домі, кажуть, особлива художня атмосфера. Я навіть не уявляла, що в нашій свідомості настільки оце все мистецтво, наше традиційне, старовинне, ще дореволюційне, ще довоєнне, воно настільки в нас глибоко засіло і настільки вплинуло. Від Олени Львівни. Олена Кульчицька досліджувала український народний одяг, створила цілі альбоми акварельних замальовок, строїв різних етнорегіонів. У пам'ять про це Ірина Фартух виставила живописні портрети українок. Я на тому дуже виросла і дуже люблю, власне, оцю вишивку українську, строї. Це мене завжди захоплювало з дитинства. Є по конкретних регіонах, та, тому що там Київська область, тут Тернопільська, це так само борщівські. Взагалі я стараюся вишивка, щоб відповідала якомусь регіону, щоб не було такого каламбуру. Наталія Пухінда віддає шану Кульчицькій натюрмортами з етнографічними артефактами. Вона займалася дослідництвом. Я так зробила підбірку таку, яку я також якби досліджую: Гуцульщину, Волинь. От роблю натюрморти з вишивками, з тими предметами, які вже відійшли. Батіку Анни Атоян на виставці товаришує такий різний живопис. Це і львівські закапелки Олени Каменецької-Остапчук, і пейзажі Ольги Падовської, і натюрморти Наталії Пухінди, і українки та птахи Ірини Фартух. Вони дуже різні, але однаково професійні і визнані. Я думаю, що ця виставка цікава саме тим, що ми дуже різні. Кожна з нас має свій неповторний стиль і свою, може, якусь галузь в мистецтві. І тому ми один одному не заважаємо. Я думаю, що тут немає ніяких таких паралелей, які хтось буде порівнювати. Ми різні і тим ми, я думаю, гарні. Виставка триватиме упродовж місяця. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, Західнет новини.